люди починають робити ремонти в холодний період року. І дуже часто знаходять і турбують кажанів саме під час ремонту. Тобто вони собі мирно спали в щілині, тут зруйнували їхнє сховище, і вони опинилися просто на вулиці. Кажани не будують гнізд так, як це роблять птахи, вони просто живуть поряд з нами в доступних щілинах, шпаринах. І коли вони опиняються на вулиці, то без допомоги вони вже не можуть дожити до весни і вижити. І для кажанів дуже критична не холодна чи там тепла зима, а її тривалість, тобто наскільки вона довга. Бо коли такі потепління, кажани дійсно прокидаються, вони прокидаються в пошуках води, вилітають. Вони прокидаються через надтеплу зиму, надтеплу, надвисоку температуру. Через теплу погоду, тобто навіть коли це йде холодна зима, а потім настає період відлиг, вони також прокидаються, вилітають попити води. Вода їм дуже необхідна, у них не такий тривалий сон, як у ведмедів безпробудний. Треба прокидатися і пити. Але кожне таке прокидання – це виснаження, і тому чим частіше вони, тим гірше для кажанів. І у нас бували такі зими в Харкові, не тільки в Харкові, ну просто ми спостерігали це у нас, що в холодний період року, холодну зиму вони вилітають попити води, і все, виснажені, падають на сніг і вже не можуть назад долетіти. І як боротися з цією проблемою? Тому що ну контролювати погоду важко, якщо не робити ремонти, ще можна зрозуміти, а як бути з погодою, з погодними умовами? Ну так, бажано не робити ремонти, якщо це ваша приватна квартира, то перенести їх на весну, так? Якщо це державна установа і ремонт неможливо перенести, то мати на увазі, що є центр порятунку рукокрилих, що є зоозахисники практично в кожному місті, так? І треба зібрати кажанів і передавати до людей, котрі можуть надати цю допомогу, тобто в жодному разі не викидати в смітник, бо це теж іноді роблять, на жаль. Ну, а якщо ви знайшли просто поодиноко кажана, котрий лежить на вулиці, на снігу, на землі, то треба підібрати його і також віддати людям, котрі можуть допомогти. Ну, або самостійно допомогти. У нас на сайті є рекомендації, як можна самостійно в домашніх умовах також допомогти дожити кажану до весни.